Отже, згідно з оновленими прогнозами, характер погоди дійсно буде зберігатися таким, от погода буде хмарною, буде вологою, і на превеликий жаль сонячних прояснень найближчими днями ми не очікуємо. Але принаймні і не буде таких от небезпечних явищ, як вчора, адже температура повітря на завтра вже значно зросте. На даний час у столиці температура також вже знаходиться в межах додатніх позначок, тобто вже у нас не невеликий мороз, відповідно вже не варто боятися, що знову ця невелика мряка, дощик буде намерзати. До того ж, у нас все-таки сьогодні погода без якихось суттєвих опадів, і саме тому, як я вже зазначила, ситуація з ожеледдю вже трішки стабілізувалася. Температура у нас сьогодні зберігає певну також стабільність, тому що вона практично від самого ранку не змінюється. Близько 1 градуса тепла у середмісті столиці. Сьогодні у нас хмарно, туманно. В ранкові години видимість була значно погіршеною. Зараз вже трішки покращилася. Але все одно, знову ж таки, водіям особлива увага, тому що в ці дні, коли повітря насичене вологою, коли спостерігаємо мряку, звісно, що видимість може бути дещо погіршеною. Що у нас на завтра? На завтра бачимо доволі таке різке зростання температури. На завтра вже близько 7 градусів тепла. Погода хмарна, знову погода без суттєвих опадів. І надалі, якщо брати, скажімо так, найближчий тиждень, то бачимо, що все-таки в денні години будуть переважати додатні температури, на сильні морози поки що не очікуємо, на щастя, знову ж таки. І загалом погода буде такою доволі вологою, тому що циклон за циклоном будуть знову надходити на територію України, відповідно, будуть певним чином впливати і на Київщину. Зокрема, вже найближчої суботи ми очікуємо на вихід чергового середземноморського циклону на територію України, відповідно, опади. Очікуємо на дощовий день. І загалом цими вихідними субота буде доволі таки можливі інтенсивні опади, тобто помірні дощі по Київщині. В неділю ще невеличкий дощик подекуди також може накрапати. Тому цими вихідними загалом, мабуть, не варто планувати якісь прогулянки містом чи парком, тому що загалом погода буде, можливо, не надто сприятливою, вологою, дощовою. Але те, що потеплішає, так, це дійсно факт. З понеділка у нас знову будуть опади, як бачимо, але там вже навіть може випадати де-не-де мокрий сніжок. На красивий лопатий сніг, на цю таку зимову типову погоду поки що все одно не очікуємо, тому що температури будуть вище від нуля. Відповідно, навіть якщо мокрий сніг десь буде випадати, він не буде затримуватись з цікого снігового покриву, поки що він по Київщині принаймні не буде утворювати. Але в деяких районах столичного регіону сніговий покрив вже є, зокрема, вчора засніжило на північному заході Київської області і в районі Тетерева на сьогодні сніг ще зберігається. Але у самій столиці у нас, як бачимо, погода без опадів, у нас сьогодні загалом хмарно, загалом ще сьогодні прохолодно, на завтра вже трохи зросте температурний фон. Ну і надалі, як бачимо, погода все-таки буде доволі таки м'якою, тому що температури будуть з позначкою плюс. Відповідно, опади будуть переважно у вигляді дощу, подекуди можливий мокрий сніг, але знову ж таки, погода у нас зараз така не надто красива, зимова, більше нагадує пізній листопад. Отже, друзі, поки що це всі синоптичні новини, але поки не прощаюсь, я ще буду стежити за розвитком погодних подій у столиці. І, звичайно ж, у випадку якихось різких змін чи небезпечних ситуацій буду повідомляти вам.